Зараз піде ситуація по опалювальному сезону. Ще раз всім вам, хлопці, нагадую. 3600 гривень – це 200 кубічних метрів газу по пільговій ціні. Вона у два рази менша, ніж реальна ціна. Це ніхто не робив 24 роки. І я вам скажу відверто, що мені важко уявити будь-кого, хто би це зробив. Той, який думає про свій політичний рейтинг. Я вважаю, що ми це правильно зробили, я взяв на себе політичну відповідальність за це. Тобто наша задача, яку ми поставили, звільнитися від російської газової залежності, 70% газу з Європи, поприбирати олігархів з газового сектору, мати прямі контракти, тільки прямі контракти з європейськими компаніями і навіть маємо прямий контракт з північним сусідом. Зменшити споживання газу, тому що ми не можемо стільки споживати. Ну це палиться атмосфера, це мільярди доларів за 20 років пішли. Якщо б ми це зробили 20 років тому, я зараз не маю калькуляції, скільки ми втратили. Ну я думаю, що це 20 мільярдів. От якщо сісти і просто порахувати. А ми просто в повітря відправили, попалили, доларами, опалювали котли. Нам треба пройти цей опалювальний сезон. І на газ уже гроші я теж зібрав. Це позитивна новина. Немало, небагато. 1,3 мільярда доларів буде. Пройдемо. Але тепер треба, щоб, по-перше, ви вчасно включили тепло всі. Бо якщо не буде тепла, люди не будуть платити по рахункам. І друге, щоб вчасно збирали гроші. Якщо не буде грошей, теж не буде газу.